119, 105, 137, 132, 109, капот 101, 90, 87, 108, 188, 160. 200, 171, 1000, надо стало до металл. Так, у нас по стоечке 138, 143, 172, 400, 600, 900, 1000, 1000, 1600, надо стоять до металла, 2, надо стоять. Ще раз, бо зачинилося. 80, 68, 66. Тут у нас 250, 1000. Не достало до металу. Так, 58, 90, 56, 61. 69, 204, 147, 99, 134, 77, 171, 600, 1000. 2000, 173, 173. Так, тут не достає до металу. Overflow не достає. 1000, 1500. 500, 1000. 1300, 800, 900. Так, 152, 124, 147. Так, тут у нас уже і ржа, тріщина. Так, 85. Сейчас. Так, можно и где-то и... 64. Так.
не достає до металу. Не достає до металу. Так, 400. Тріщина. Не достає до металу. Все. Так, 130, 140, 70, 160. Так, тут все 120. Так, 87 ляда, да, будь ласка. Так, 64, 91, 103, 107, 109. Запуск рівний. Тут 100. Все 100. Рефрижератор працює. 50, 43, 49, 48, 50, 51, 68, 57. Все тут окей. Раз 8. Гума, All Transit, High Fly, All Season, да? Угу. Так, 46 тиждень 19-го року. Виробітка міліметр у диска. Гума вже приїхавши. Так, наступний. Двадцять вісім, 300, 181, 76. Так, тут полірування. Вісімдесят дев'ять. Тут у нас 19 рік лабаш. Тут 8, 18. Капот відкрити, будь ласка. 91, 83. От так от. 117, 90, 266, 370, 400, 330, 365, 412, 325. 416, 525, 535. Отак. Тут виробітка 2 мм. Гума тут краща. Сізон. Так, який рік тут гума.
Так, а тут інша дата, другий тиждень 21-го року. Кращий протектор, задній мінус. Далі тут Хіллам, in Slovenia, 03-19-18-го року. 17-го року. Не потрібен ліхтарик, що його не загубив. Ліхтарика нема, пауза. Радіатори норм. У нас вода. Масляне запотівання. Все у маслі. Є якісь документи по обслуговуванню, тобто таке? Накладні нема, так? Не знаю. Не знаю, бо це не власник і не продавець. Просто відкрив, завів автомобіль. На цих сучасних машинах, дивіться, коли є така сервіска паперова, що з печатями, в основному в електронному вигляді. Так. Я казав, що мені прикладає 300 тисяч. Тут нормально, тут. Вона піднімається. Та тут ні, просто не зафіксована тряпка. Злетіло кріплення. Так. AdBlue 0. Шість. Так, а пробіг тут намальований 195 тисяч.
194-850. Окей, хэппи-энд. Кирування. USB-шка є. Стаканничок. Так, потрібно зафіксувати тут. Ну стан нечеткий. Кермо дуже цікаве. Ох. Дугенько. Так, зараз 3 хвилинки перевіримо масло, будь ласка. Це у нас тут за вода. Так. Масло на мінімумі. Чорне. Як ніч. Пахне нормально. І ще у нас такий невеличкий огляд рефрижератора. Схоже на термопанелі, трошки не зафіксовані, не на місці, бо враження було в цю сторону. Зараз будемо перевіряти комп'ютерною діагностикою. Упаки його. І повний звіт, також фото-відеофіксацію, яку провели при огляді, надішлю на Viber. Запаска в наличии. Так, а по ліхтарям ще задні. Ліхтарі схожі на оригінал. Да, оригінал. Так, що тут заглянути?